Викладачі та випускники Тернопільського ліцею номер 21 зібрали 46 тисяч гривень для захисників на передовій під час концерту «Благодія». Бандуристка Юліана Хаварівська виконала пісні українських артистів. Дівчина каже, що до концерту готувалася недовго, адже знала, які саме композиції хоче використати, аби піднести дух українців. Враховуючи теперішні наші події, то хочеться трошки позитиву дати людям, бо країна і так в стані стресу, і люди, крім негативних новин, ще повинні отримувати якийсь позитив і таку естетичну і відповідну слухову насолоду. Захід відвідали близько 100 людей, каже його організаторка Анастасія Попович. За її словами, участь у концерті взяли вчителі та колишні учні школи мистецтв. Зазвичай в нас був акцент на дитячі номера, але викладачі з радістю підтримали ініціативу. Тобто в них був якийсь певний репертуар, ми просто зробили прослуховування, насправді номерів було набагато більше. Ми просто вибрали якусь оптимальну кількість, щоб з часом було добре, і обрали ще такий вид, як продаж картин, так, на аукціоні. В нас представлено 3 картини, це наших учнів. Під час концерту провели також благодійний аукціон, на якому представили 3 дитячі картини. Їх намалювали учні школи. Під час аукціону зібрали $1000. За зібрані гроші планують закупити амуніцію батькам учнів цієї школи, які зараз воюють на фронті. Діана Федорук, Наталія Бончук. Новини на Суспільному. Тернопіль.